танцювати на танці, які танцюються втрьох. Це ми танцювали по двоє, зараз будемо по троє. А потім почекаємо. Танець називається «Гальчаники». Хлопець стає посередині, з двох сторін у нього дівчата, він тримає їх за руки. Хлопця є можливість покрутити одночасно двома дівчатами. Може бути навпаки, може бути по центру одна дівчина, по дві сторони два хлопці. Будь ласка, вставайте по троє. Дівчата один раз покажуть нам, дивимося, танець з двох частин складається. Наташа, ми не мішали нікому, Рома. Ну, можна починати.